про медицину. Аби наблизити первинну медичну допомогу до мешканців мікрорайону Калічанка, на вулиці Білоруській незабаром запрацює амбулаторія. Місто виділило приміщення, наразі там триває капітальний ремонт. Надаватимуть допомогу у відремонтованому та обладнаному приміщенні вже восени. Амбулаторія в цьому мікрорайоні завжди була потрібна. І завжди люди просили, тут є дитяче відділення, також колись в минулому був кабінет цієї поліклініки, але він був досить маленький і по доступності він не підходив. Тому виникла така потреба і люди зверталися до нас, як і до мене, як і до депутата, і в управління, і до міського голови так само було звернення з підписами, там більше тисячі підписів, того, що люди хотіли би мати тут доступну амбулаторію, куди можна звернутися і дорослим, і дітям. Що говорити про пошуки приміщення, воно тривало давно, років 2 чи 3 постійно шукали приміщення. Це приміщення було в досить такому занедбаному стані, це комунальної власності, тому нам запропонували, звісно, ремонтувати це приміщення за наші кошти міського бюджету було важко, скажімо так, але так як у нас поліклініки, наші заклади вже працюють в реформі, вони мають непогане фінансування і місто дало приміщення, а заклад, поліклініка №1 своїми коштами, які вони отримали, заробили і вони відремонтували це приміщення. Ремонт іде досить швидко, буквально на минулому тижні я була, то ще так, мені здавалося, це буде довго. Зараз я бачу, що вже є і підлога, і стеля, і все. Я думаю, що ще тиждень-два і все буде готове. Думаю, що для поліклініки залишиться тільки закупити потрібне обладнання, меблі, але вони вже в процесі. І я надіюся, що ми з, напевно, вересня місяця вже тут будуть працювати лікарі і приймати людей. Це є амбулаторія первинної ланки, це будуть і сімейні лікарі, і терапевти, і це вже як прийме рішення поліклініка, тому що ми б хотіли, щоб в цій амбулаторії були лікарі, ті, які дійсно обслуговують це населення. Тому що ми знаємо, що люди йдуть до своїх лікарів, вони їх люблять, вони їх знають, і нових їм не потрібно. Медицина повинна бути доступна. Людина має мати свого сімейного лікаря, який надасть 85% проблем, які потребує людина. І тому стратегія наближати медицину первинну до пацієнтів, до наших людей, це в нас така вже на протязі років 2 йде в місті. Тому хотілося б ще наближати. Ну і відповідно, з такого, що ми вже маємо, це ми з приєднанням до нас села Чорнівка, ми там відкрили амбулаторію. Ще в нас є плани так само в районі Миру і Будівельників вулиці. Там так само дуже великий запит є населення, він вже давно є, про створення амбулаторії. Там була трішечки, чому там довше, тому що приміщень комунальної власності там досить мало було, але ми віднайшли інші шляхи, і нам допомагає обласна рада, в них там є приміщення, тому я думаю, що розпочнеться ремонт і там найближчим часом.